Блін, коротше, що мені зцикотно, пацани. Ці телеки, камери, це не моє, понімаєш? Взагалі я не знаю. Ладно, хто буде мені вухо говорити, щоб я був іскрометний. Там дівчинка казала, що так можна. Я тільки слухаю важніше. Так, здесь, хмяк, здесь лучше анекдоти місяця. Здесь цитати великих людей. Не будеш знати, що говорити, просто читай. Угу. Держи. Вдох, видох. Коротше, я в апарат. Давай, вдачки. Що там, куди мені? Доброго вечора. В ефірі програма «Район вчора, сьогодні, завтра». І ми починаємо наші теледебати. Поруч зі мною фаворити виборчих перегонів району. Представниця міста майбутнього Майя Веселовська. Анархіст Михайло Ясноокий. Легендарний комбат Степан Степанченко. І самовисуванець Дмитро Хом'як. Почнемо з представлення програми. Хом'як нормально смотриться на общому фоні. Так ти ж у нас експерт по общому фоні. Я в свою очередь передаю слово. Зазвучу. Добре, давайте підійдемо до письмоводства. Я тебе задав простой вопрос. Добрий давай вечір, без пафоса. Студія, добрий вечір, телеглядачі. Чому саме закохане? Зазу, що ти сказав, повтори. Зазу. Вибачте. На місці виборців я би запитав би себе. Ну, тобто мене. От що ти хочеш від нас, хам'як? Я хочу. Дорогі мої жителі району, щоб ми всі, чуєте мене? Ви, я в кінці концов, щоб ми всі разом заставили їх ремонтувати ці срані дороги. Не забувайте, що в нас прямий ефір. Це срані я зря сказав, да? Ну, звісно. Вирішити. Це не можна вирізати, це прямий ефір, зважайте на це, будь ласка. А, поняв. Бо це важлива річ для житті і для успіху. Що ви нам тут про дороги, про успіх? Ворог біля воріт! Як ви захистите наш район, коли війна прийде сюди, а? Ну? Ну, знаєте, шановні, що я на це скажу? Якщо всередині в тобі ніч, то навіть вдень ти будеш рабом людей, які не варті твого ранку. Ясно? Молодець, Хом'як. А у меня вопрос. О недавнем митинге самовыдвиженца. Вы там плакаты мусолили, сжигали себя. Это тоже часть вашей предвыборной кампании? Шановна Майя Володимирівна, я, зрозуміло, вас дуже поважаю. Але яка ж ви все-таки екстремальна женщина? Хом'як зовсім не туди. Зовсім не туди. Та чого не то, все то. Не треба його збивати. Туди дивись. Ну, а тепер я пропоную подивитися, як слова наших кандидатів сприймають глядачі. Увага на екран. Його рейтинги йдуть вгору. Триндець какой-то. Слухай, Хом'як, зараз скажи щось образливе глядачам і потім зливайся, чуєш? Хом'як, держись, ти реально очень крут. Що ти робиш? На що ти його захочеш? Хочеш, щоб він знову тнув, щоб божевільне? Угу. Знаєш що? А давай, Зузу. Собрався, так вали. І ми продовжуємо наш ефір. Зараз у нас інтерактивне голосування щодо наших кандидатів. Соня, очень рад тебя слышать. Скажи, а ми можемо встретиться? Можемо прямо сейчас. Приїжджай в студію. Хорошо. Шановні виборці, всі ви знаєте мене як людину, яка може захистити на війні. Але я впевнений, що я зможу відстояти ваші інтереси тут, на районі. Я йду на вибори, тому що я чесний та відкритий. І саме зараз хочу це всім довести. Ось моє справжнє обличчя. О, знакомая морда. И он в политику полез. Из гаишников в депутаты. Круто? Стёп, як ти в балаклаві пострашнее виглядав. А ми продовжуємо, і зараз ваша черга, Майя Володимировна, прошу. Скажу сразу,
Я не собираюсь обнажаться и устраивать клоунаду в прямом эфире. Думаю, от фриковатых кандидатов устали сами избиратели. А район должен жить по-новому. И жить справедливо. И я иду во власть, чтобы обеспечить району стабильность. Ось це правильно. Ось це по делу. Дякую, пані Майя. Зараз пропоную подивитися попередні результати голосування. Тож зараз лідерство тримають Майя Веселовська і ви, Дмитро Хом'як. Поволі наближається до них ефектний Степан Степанченко. І зараз слово вам, Дмитро. Я подумав і прийняв рішення. Хвилинку, мені зараз підказує редактор, що в нас визначився одноосібний лідер голосування, і це ви, Дмитро. Відрив від інших кандидатів збільшується, тож зараз зважайте кожне слово. Слава Україні, пане Винко. Як твій план по мобілізації по району? Виконується? У мене є один кандидат для тебе. Ну, не те, що він хоче. Тільки йому дуже треба. І мені дуже треба. Щоб він звідси до учебки виїхав якнайшвидше. Коротше, контра спем сперо. Що значить, те, що ти шукаєш, теж шукає тебе. Давайте по суті, Дмитро. Анатолійче. По суті... Я простий парень нашого району. І щиро вірю в те, що кожен має займатися своєю справою. Давайте, словом, кожен з нас буде творити щастя для нашого району. А на виборах голосуйте за Майю Володимирівну. Бо вона була, вона є, вона буде. Я знімаю кандидатуру на її честь. От таке моє рішення. Молодець, відстрілявся. Дорогі мої жителі району, я вам дуже вдячний всім. Где мои вещи? Я вас проведу. Зайдешь ко мне через час. Адрес знаешь? Угу. Где тут выход? Алло, Максимка. Ну что, пошли праздновать? Як не хочешь? Ну ладно, давай. Сплошні лабіринти. Студія здесь?